На Рівненщині спостерігається поступове зростання захворюваності на грип та інші гострі респіраторні інфекції. Як повідомили у державній установі Рівненський обласний лабораторний центр МОЗ України, протягом четвертого тижня 2018 року в області захворіли 5601 особа, серед них 3892 дитини. За тиждень було госпіталізовано 208 осіб, з них 163 дитини. У порівнянні з попереднім тижнем кількість хворих збільшилася на 7,6%. Найбільше хворих зареєстровано у Радивилівському, Зарічненському та Дубровицькому районах. Вихованець Рівненської школи плавання Михайло Романчук переміг на міжнародних змаганнях у Люксембурзі. Нашому співвітчизнику не було рівних на дистанції 400 метрів вільним стилем. Рівнянин подолав дистанцію за 3 хвилини 48 секунд, що стало рекордом змагань. Окрім Романчука, в Люксембурзі також виступав українець Андрій Говоров, який здобув срібну нагороду на дистанції 50 метрів батерфляя. Нагадаємо, що рівнянин Михайло Романчук у грудні минулого року став чемпіоном Європи на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Співак з Рівненщини на «Голосі країни» обернув усі крісла. Дмитро Самко виконав пісню Тіни Кароль «Перечекати». До співака повернулися всі тренери, але він обрав команду Сергія Бабкіна. Дмитро із села Бережниця Дубровицького району Рівненської області. Працює у Київському театрі монтувальником сцени. Має диплом актора, проте нині мріє про кар'єру співака. На Сумщині під час полювання застрелили чиновника. 60-річний заступник голови Лебединської райдержадміністрації разом із друзями подався полювати кабана. За неофіційною інформацією, чоловік випадково опинився на лінії вогню, якраз коли тварина вибігала на мисливців, і ті почали стріляти. Одна із куль влучила в Івана Легкого. За фактом вибуху біля магазину у Харкові, внаслідок якого постраждало двоє осіб, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганство. Водночас у поліції не виключають, що справа може бути перекваліфікована. За словами начальника головного управління національної поліції у Харківській області, металевий предмет лежав у мішку біля сходів, що ведуть до входу в аптеку. Мішок відкрила жінка, яка займалася прибиранням в аптеці, і тут стався вибух. Експерти вважають, що це, можливо, ручна граната спрямованої дії. Також біля гранати знаходився великий підшипник. Версію теракту правоохоронці виключають. Внаслідок подій до лікарні доставлено 53-річну жінку із попереднім діагнозом рвана рана стегна та хлопчика 2016 року народження із рваною раною правої надбрівної області. У Львові акція «За цирк без тварин» переросла у сутички з поліцією. Зоозахисники зібралися біля цирку напередодні вранці. Там уже було кілька десятків поліцейських. Майже одразу після початку протесту з'явилися невідомі молодики, що почали жбурляти в копів та зоозахисників димові шашки. Агресивних хлопців поліція затримала та доправила до відділків. У них знайшли ще й ножі та металеві палиці. Понад 200 людей затримано під час страйку виборців у Росії. На вулиці 118 міст країни вийшли тисячі людей. Ще кілька сотень влаштували демонстрації за кордоном. Все через президентські вибори, які відбудуться у березні цього року. Результат протесту виявився передбачуваним. Поліція заарештувала найактивніших страйкарів, а самі протести розігнали. На нафтопереробному заводі у Тайвані пролунало кілька потужних вибухів. Аварія сталася через витік у трубопроводі в цеху, який щойно закінчили ремонтувати. Даних про жертв та постраждалих немає. Але на заводі тепер чекає штраф на кілька десятків тисяч доларів за шкоду навколишньому середовищу. Новий теракт в Афганістані. Бойовики напали на військову академію у Кабулі. Очевидці розповідають, що на блокпосту поблизу навчального закладу лунають вибухи та постріли. Як повідомили в Афганському міністерстві оборони, один з бойовиків підірвав себе, другого ліквідували, а ще двоє нападників продовжують відстрілюватися.